Народний фронт ініціював створення в парламенті ТСК щодо розслідування діяльності путінського агента Медведчука. Нагадаю, що це та особа, яка неодноразово висловлювалася за план федералізації України. Це особа, яка виступала за прямий діалог з ватажками так званих ДНР-ЛНР. Це особа, яка критикує угоду про асоціацію з ЄС. Це той, хто вимагає нейтрального статусу для країни з розрахунку на те, що саме нейтральний статус залишить Україну сам на сам з російським фюрером без підтримки цивілізованого світу. Це той самий Медведчук, який сьогодні зосередив в своїх руках вплив на пул антиукраїнських пропагандистських телевізійних каналів, які, плюючи людям в очі, називають Революцію Гідності державним переворотом, учасників Майдану – злочинцями, а Беркут, що розстріляв Небесну Сотню, називають героями. Це далеко не весь перелік заслуг Медведчука перед Росією. Але ви знаєте, який сценарій нас очікує далі? Вже сьогодні політтехнологи, експерти і журналісти відкрито говорять про плани Медведчука посісти посаду голови Верховної Ради України після наступних виборів. За могутньої підтримки пропагандистських рупорів, інкорпорованих в українське медійне середовище, тотального обману українців, інформаційної агресії російських грошей, цей сценарій має шанс бути реалізований. Тоді ми отримаємо ворога країни в самому серці української влади. З огляду на все сказане, ми звертаємось до народних депутатів, до лідерів фракцій, до президента України, до Служби безпеки України. Чому єдина політична сила, яка свідомо і чітко бореться із загрозою російського реваншу, це наша фракція, фракція Народного фронту? Де голос БПП, голос Батьківщини, Самопомочі, Радикальної партії? Шановні колеги, я багатьох вас знаю особисто. Хто засипав ваші очі сіллю чи налякав настільки, щоб боятися згадати прізвище Медведчука? Ми звертаємося до президента України із запитанням. Петре Олексійовичу, чому той, хто служить Путіну, вільно веде бізнес, заробляючи на українцях? І навіть, як пишуть, заходить у найвищі кабінети, розраховуючи на цілком приязне ставлення їхніх господарів? Хто тримає за руки Службу безпеки, зупиняючи розслідування діяльності друга Путіна, як називає сам себе Медведчук? Будемо сміливими і рішучими. Приєднуйтесь до Народного фронту у боротьбі з кремлівськими агентами. З нами не страшно. Долучайтесь до створення ТСК по Медведчуку.